Всім привіт! Мене звати Тетяна, і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами маємо дослідити велику тему, що охоплює правила співжиття, звичаї та традиції первісних людей, а також проаналізуємо, як формувались перші людські спільноти. Сучасні дослідники та дослідниці, спостерігаючи за поведінкою людиноподібних мавп, дійшли цікавого висновку. Вони запевняють, що первісні люди, так само як і тварини, були змушені об'єднуватись, щоб вижити мовляв. Самостійно вижити було неможливо. Що ж, ми з вами вже багато знаємо про життя людей в первісну добу, тож давайте спробуємо підтвердити або спростувати цю тезу. Щоб мати власні аргументи, ми маємо детальніше дослідити питання. Отже, науковці запевняють, що давні люди об'єднували спочатку в первісні людські стада для того, щоб полегшити собі життя. Які завдання стояли перед людьми в ті часи? Точно нелегко було побудувати житло. На екрані демонструється приклад житла. Його часто робили з кісток і шкур великих тварин. Задача друга роздобути їжу. Досить довго на нашій планеті тривав льодовиковий період. В цих умовах тварини, які мешкали одночасно з людьми, були досить великими. Це мамонти, печерні ведмеді, шаблозубі тигри, шартисті носороги та інші. Чи хотіли б ви зустрітись з такою твариною сам на сам? Навряд. А полювати на неї самостійно взагалі погана ідея. Задача третя. Поки ви на полюванні чи пішли в тривалий похід, переслідуючи стаду тварин, хтось має доглядати дітей, старих та хворих. Також бажано, щоб хтось стежив за вогнем. Така форма суспільної організації схожа на тварину у людському стаді, як і у тварин, є лідер. Це зазвичай найсильніший учасник групи. Наступним етапом стало формування родів. Відбулось це, ймовірно, 30 тисяч років до нашої ери. Рід це великий колектив родичів, які спільно жили. Працювали, вели господарство та мали спільне майно. Один рід міг нараховувати 10-20 осіб. На екрані демонструється реконструкція їхнього житла. Родова община відрізнялась від первісного стада. Це було дещо складніша організація. Роди об'єднувались в родові общини. Все майно в общині, житла, запаси їжі, шкури тварин було спільним. Зазвичай община складалась з 30 40 осіб. На чолі общини стояли найдосвідченіші. Та шановані особи, старішини. Їх обирали на загальних зборах всіх дорослих членів роду. Важливо, що в виборах брали участь всі: і чоловіки, і жінки. Права у всіх були рівними. Жінки в привісну добу користувалися великою пошаною. Саме на жінку покладалось все, що було пов'язано з усілим життям: догляд за житлом, вогнищем, дітьми, приготування їжі, виготовлення одягу тощо. Доказом такої пошани є велика кількість жіночих фігурок, які вирізали з кісток чи бивнів тварин. Наступним етапом суспільної організації стало плем'я. Племена виникали, коли кілька родових общин, що жили поруч, об'єднувалися. Плем'я очолював вождь. Також існувала племінна рада, до якої входили старішини всіх родів. Але важливо, що засідання старішин відбувалось в присутності членів племені, які могли впливати на рішення Ради Старішин. Крім цього, існували народні збори. Туди скликались всі чоловіки-воїни племені. На них вирішували найважливіші питання, наприклад, початок війни чи укладання миру. Різні племена мали свої особливості, свою мову, релігію, традицію та навіть знаряддя праці. Деякі вчені вважають, що на основі племен згодом сформувались народи. Племена це вже досить великі спільноти людей. Звісно, що для співіснування їм будуть необхідні певні правила. У сучасному світі таку роль виконує закон, тобто держава слідкує за дотриманням закону громадянами і втручається у випадку його порушення. Наприклад, якщо хтось вкраде в мене гаманець, я звернусь у поліцію за допомогою. А якби у мене в кам'яному віці вкрали б мій улюблений камінь, що б я робила? Звісно, первісні люди не мали законів і відповідних установ, які наглядали б за порядком. Але вони мали звичай та моральні норми. Мораль це система неписаних норм і правил, що регулюють поведінку людей у суспільстві. Мораль первісних людей базувалась на поняттях добро і зло. Тобто первісна людина знала, що красти це погано, а допомагати добре. Наприклад, обов'язком кожного члена племені було допомагати своїм одноплемінникам як от дбати про хворих чи ділитись їжею у скруті. Завдяки тому, що люди об'єднувались в групи, деякі з них змогли приділити час іншим заняттям. Чи виникла б релігія і мистецтво, якби кожна людина дбала про себе, про свою їжу та безпеку? Чи мали б люди час малювати бізонів на скелях, якби переймались про їжу та безпеку? Отже, повернемось до тези, яку ми озвучили на початку уроку. Первісні люди об'єднувались, бо просто не мали вибору. Враховуючи всю інформацію, що ви дізналися сьогодні, і на попередніх уроках спробуйте дати собі відповідь: чи дійсно це так, і чи змогла б сучасна людина жити окремо від суспільства? А я прощаю з вами до наступного уроку. Бувайте!